Ваша права – це лише України, а інших країн. Про це за підсумками засідання Ради ЄС у Брюсселі повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Йшлося і про те, як змусити Росію звільнити українських моряків та захоплених кораблів. Клімкін також сказав, що запропонував колегам кілька видів санкцій проти тих, хто брав участь проти України, також щодо обмеження можливості російських портів на Азові. У Євросоюзі допомогу регіонам України, які потерпають унаслідок блокування Росією Азовського моря, вважають більш дієвою, ніж санкції. Про це сказала верховний представник закордонних справ Федерико Могеріні. За їх словами, санкційний тиск – це лише частина діяльності. Підтримує незалежність та територіальну недоторканність України. Ми не визнаємо незаконну анексію Криму. Також ми відреагували на відкриття Росією мосту через Карпатську протоку. Ми ще в липні додали санкції проти тих, хто був причетний до будівництва цього проекту. Щодо так званих виборів 11 листопада на Донбасі, наша позиція також чітка. Ми не визнаємо їх законними та легітимними. Ми додали через це до санкційного списку ще 9 людей. Люди, проти яких Євросоюз запровадив персональні санкції, це 9 членів так званих виборчих комісій та ватажки терористичних угруповань на окупованих частинах Донеччини і Луганщини. Їх заборонено в'їжджати до ЄС, їхні активи на території Євросоюзу заборонені. Два російські стратегічні бомбардувальники далекого радіусу дії приземлилися у Венесуелі нібито для участі в навчаннях військово-повітряних сил. Про це вплиться перша атака на прес. Каракас прибули близько 100 російських пілотів та іншого персоналу, два літаки Тушвіш, 160 і ще два інших літака. Міністр оборони Венесуели Володимир Патрініш заявив, що пробиття літаків показало, що ми також зможемося за Венесуелу до Москви. Рівно заявою російських військових у Москві, крім двох бомбардувальників з України прибули літаки А-124 і пасажирський літак Юрчишка. Понад 1000 українських дітей військових отримають подарунки до Дня Святого Миколая від діаспори у межах благодійної акції «Теплом зігріємо серця» 2014. Діти українських військових отримають до Дня Святого Миколая більш ніж 1300 подарунків. Стати голова країни України, за його словами, зібрішу використовувати, або на дитину збирають речі за рахуванням конкретних потреб. Пішохідні переходи у місті, підземні, наземні.
Чи потрібно будувати нові? Яка очікувана вартість та хто фінансує? Якої якості пішохідні переходи, дорожні розмітки і чому їх потрібно наносити? Наскільки ефективна термопластикова розмітка? Про нашу безпеку на автошляхах йдеться у розмові з представниками Миколаєва та Івано-Франківська. Слухатиме вся країна. Початок прямого ефіру у вівторок, 11 грудня о 10:10. Політичні процеси в Україні. Хто з ким об'єднується напередодні передвиборчих перегонів? Які коаліції вже склалися, а які союзи навпаки розірвано? Чи побачимо нові альянси та обличчя? Спробуємо промоніторити ситуацію разом із кандидатом політичних наук Петром Олещуком. Слухайте о 13:10 на Українському радіо і дивіться трансляцію програми на телеканалі UA1. Який рівень безробіття в об'єднаних територіальних?